А друга команда «Зорі» стала переможцем у групі А першої ліги чемпіонату області. В останньому поєдинку білозірці обіграли «Артанію» і випередили основного конкурента на 3 очки. На другому етапі боротьбу за медалі та путівки до вищої ліги обласного чемпіонату продовжать по 3 найкращі команди з обох груп. Поєдинок між «Артанією» з Межиріччя Канівського району та «Зорею-2» мав визначити переможця групи А. До заключного поєдинку першого етапу суперники підійшли з однаковою кількістю очок. У першому колі «Артанія» перемогла в Білозір'ї з рахунком 2-0. Цього разу футболісти «Зорі» взяли реванш, вигравши 2-1. Таким чином білозірці на 3 очки випередили «Артанію». Третє місце посів іще один колектив із Канівщини – «Росава» Степанці. Саме ці 3 команди з урахуванням очок, набраних між собою, на другому етапі зіграють з 3 найкращими командами групи «Б». У цій групі останній тур відбудеться 22 вересня. Але вже зараз відомо, хто продовжить боротьбу за медалі. Це ЛНЗ «Лебедин» зі Шполянського району, Корсунь-Шевченківський урожай та Нива з Баньківщини. Переможець та призери першої ліги чемпіонату області визначаться за підсумками 2-колового турніру. Крім того, перші 2 команди отримають право наступного сезону зіграти у вищій лізі чемпіонату Черкащини. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка, новини.